Вітаю в ефірі телеканалу МТМ. Програма ДНК волі. У студії ми говоримо про дух, націю, культуру та волю України. Обговорюємо знакові постаті та події, які вплинули на становлення Запоріжжя як колиски державності України. У студії для вас працюють Олександр Притула та Кіра Овес. А я нагадаю, що сутність нашої програми, нашої передачі визначити, в чому секрет непереможності нашого українського духу, в чому сутність нашої української національної ідеї. І сьогодні у нас в гостях у студії керівник крафтових музеїв міста Запоріжжя Михайло Мордовський. Вітаю. Вітаємо наші студії. Перш ніж ми перейдемо до розмови, пропоную переглянути нашу історичну рубрику. Мені є що передати молоді, дітвакам, які прийдуть нам на зміну. А й дійсно, на казках Олександра Виженка, зокрема, історія запорозьких козаків для веселих дітлахів та хлопчик укропчик підростає молоде покоління справжніх українців. І деякі кажуть, а я в житті не бачив світлої людини. А я можу сказати, що я її бачив. Оце Сашко Виженко. А ми були в одному цехі актори. Я вже починав щось ставити. Він писав. А Сашко щось казав. От починає, я, Саш, пиши. Он, і він потім каже, ти знаєш, ти мені от це пиши, пиши, пиши. Я думав, образиться на тебе. А потім думаю, так він же ж правий. Записував Олександр Виженко все. Все, що бачив, що йому розповідали. І так створював власні казки. Дай мені студентів, я буду знімати казки. На тобі, студентів. Дивлюся, а вони гарять. Ми до Олександра йдемо, до казкаря нашого. Однією із студенток була нині акторка театру юного глядача Яна Новицька. Він був неймовірно світлою, доброю, такою позитивною людиною. Ми вирішили зробити екзамен по сценічній мові на основі його байок. Ми його особисто запросили. Йому неймовірно сподобалось. А коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, аби подарувати малечі посмішки, створили телеграм-канал «UA казки для малечі». І особисто мій курс записав казки саме Олександра Виженко. Були неймовірні відгуки, це подіяло, діточки дійсно, вони сміялися, їм дуже сподобалося. Вони просили мам і татусів, ще, ми хочемо ще. Окрім того, що Олександр Виженко – видатний письменник, а ще й яскравий актор. Насправді у нього не було великих ролей у виставах, втім він вмів запам'ятатись глядачеві. Він знаходив образ, знаходив якісь особливості цього образу, відтворював на сцені. І це було так точно і яскраво, що навіть епізод, маленький епізод, був значним. І глядачі пам'ятали. Наприклад, у виставі «Самогубці» Олександр Виженко грав людину із вадами слуху. Олександр нічим не видав, що він глухонімий. І тільки наприкінці виявилося, що все це спілкування про життя і смерть, які на кончику цього дула, він розповідав глухонімому. Писав свої інсценізації, балансував на межі жанрів, як у виставі «13 ножів в спину революції». От ці два комедійні і трагічні жанри він міг поєднати і зробити отаку велику виставу. Це його була сила в цьому. Пропрацювавши у театрі близько 30 років, Олександр Виженко вирішив покинути цю справу і повністю присвятити себе письменництву. Коли Саша пішов, нам тоді казалося, що нічого такого страшного не відбувається. Але потім в гримерках стало тихо. Бо Саша взагалі читав свої епіграми, ми їх там обговорювали. Тобто ми були зайняті Сашою. І Саша займав наш час. Він працював над сонетами Шекспіра, які перекладені були його сином. Також працював з творами Григорія Сковороди, захоплювався постаттю видатного філософа. Він сам з Полтавщини. І Сковорода відтіля. І це от вони...
навіть чим-то схожі. Вони в іншому світі, я думаю, договорять про це. Про світ, про людину, і що це людина в світі, бо вони дуже схожі. Я запорозький каскар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та уступці дня, товче життєве жито, радий нашій новій зустрічі. Я каскар поетичний, у мене є талант артистичний, у мене душа казкова, в кожній касті виблискує кожне слово. Люблю їсти зі сметаною і медом сир. Я не жорливий, живу просто, серед громади уславлюю мир. Саме таким більшості з нас запам'ятається Олександр Виженко. Помер відомий каскар 26 грудня 2018 року. А ми повертаємося до студії та до нашого гостя. Пане Михайло, розкажіть, як зараз працюють крафтові музеї у Запоріжжі? У нас в крафтових музеях два музеї поки що. Це музей архітектури Запоріжжя і музей феноменальної сили. І вони працюють трішечки по-різному зараз, але ми намагаємося вийти на наш звичайний темп, ритм роботи. Музей архітектури Запоріжжя сьогодні працює у своєму звичному режимі, тобто ми приймаємо індивідуальних відвідувачів, тобто можна потрапити до музею зараз. І приймаємо екскурсійні групи, тобто у нас проводяться щосуботи суботня екскурсія традиційна на 12-ту годину. І також можна записатися в будь-який день, окрім неділі і понеділка, також на екскурсію, і ми з задоволенням її проведемо. Що стосується музею феноменальної сили, там ситуація трішечки інша. Ми працюємо як з екскурсіями, тобто проводимо екскурсії, але для індивідуальних відвідувачів, на жаль, зараз музеї закриті, тому що, скажімо, там є своя специфіка роботи. Але, тим не менше, ми чекаємо на екскурсії. В музеї феноменальної сили екскурсії проводяться щонеділі, також о 12-й годині, і можна також записатися на будь-який із днів. Пане Михайле, ви музейний працівник з величезним досвідом, вас знають в Запоріжжі і поза межами Запоріжжя. А взагалі, на вашу думку, як війна змінила музейне життя в місті Запоріжжя? З початком війни музейне життя, як і взагалі культурне життя, як на мій погляд, у Запоріжжі завмерло на певний час. Що стосується наших музеїв крафтових, то ми не працювали на прийом відвідувачів аж до травня і розпочали в травні якісь перші екскурсії, започаткували, до речі, досить цікавий формат, який називався «Музика в музеї». Тобто ми проводили невеличку екскурсію для відвідувачів, і після цього був невеличкий акустичний концерт запорізьких виконавців. І таким чином ми намагалися якось розрадити запоріжців у ці скрутні часи і дати якусь таку можливість відпочити і відключитися і повністю зануритися у історію, у музику, у мистецтво і так далі. Особисто ви мене, та, мабуть, Кіру, ви зачепили такою, як музеєм феноменальної сили. Угу. Так? Що можна там подивитися в цьому музеї феноменальної сили в Запоріжжі? Можна багато чого подивитися. У нас музей складається з двох частин. Перша частина – це безпосередньо музей феноменальної сили, де ми розповідаємо про видатних запоріжців, які прославляли і прославляють наше місто і нашу країну на міжнародних змаганнях зі спорту, з різних абсолютно видів спорту. Друга частина – це зал олімпійської слави, де ми представляємо саме олімпійців, які
в різні часи або приймали участь у олімпіадах, або ставали на п'єдестал, отримували медалі олімпійські. Якщо говорити про музей феноменальної сили, то тут можна побачити оригінальні речі людей, які здобували спортивну славу для нашого міста. Можна побачити нагороди, можна побачити речі, з якими вони виступали, одяг, в якому вони виступали. Можна побачити унікальні або архівні відеокадри, можна побачити фотокадри з того, як там, наприклад, спортсмен чи спортсменка ішли до своєї от на найбільшої цієї нагороди олімпійської золотої медалі. Тобто ми побудували музей таким чином, щоб зацікавити людей в спортивному розвитку, да, в тому, щоб займатися фізичною культурою, тому що спорт і фізична культура, ми пояснюємо, що це різні речі і абсолютно різні напрямки у житті кожної людини, але іноді вони пересікаються, а іноді людина може не бути суперспортсменом, але досить в гарній фізичній формі, і це їй допомагає по життю. І ми про це от розповідаємо, як можна досягти якихось результатів з наполегливою працею, з тим, щоб не вішати носа і іти по життю отак от завжди відкритим і натхненним. Ну, це дуже прекрасно. А от на вашу думку, який експонат в музеї феноменальної сили є найунікальніший, найважливіший? От ви можете визначити? Унікальні. У нас майже всі експонати унікальні. Я не можу казати по-іншому, тому що це правда. Тому що більшість експонатів, які у нас представлені, це або медалі, або особисті речі олімпійців, запорізьких спортсменів. А вони вже самі по собі є унікальними, оскільки інші люди такими речами не володіють просто. У нас є, наприклад, медаль Дениса Силантьєва, золота медаль з Кубку світу. У нас є срібна медаль чемпіоната Європи по футболу, яку здобувала українська збірна, молодіжна збірна. У нас є кубки, є особисті речі, є спортивна форма, у якій виступали на олімпіадах, на чемпіонатах світу, Європи і так далі. Тобто це дуже цікаві речі і от саме унікальні, тому що інших таких речей не існує просто в природі. А от цікаво, як ви мотивуєте спортсменів, щоб вони в музеї віддавали свої власні нагороди? Наприклад, Денис Силантьєв, що ви йому таке сказали, що він віддав свою золоту медаль? І що вони медаль застраховані, знаєте? Зараз такий час. Ви знаєте, більша частина спортсменів, до яких ми зверталися, вони самі прагнули того, щоб частина їхньої історії спортивної була представлена у музеї. Тому що, по-перше, це дуже потрібно і необхідно суспільству і запорізькій громаді, тому що це досить така потужна мотивація займатися спортом професійним і фізичною культурою. А по-друге, це, як на мене, бути представленим у музеї, це все ж таки визнання досягнень, да, цієї людини. І мені здається, що більшість спортсменів взагалі ніяких проблем не було. Ми не вмовляли, ми не бігали за кимось там дуже довго, щоб вони щось дали. Просто один дзвінок, одна зустріч, і люди йдуть на зустріч до нас, і це радує. Щодо музею архітектури, мені пощасливилось бувати там двічі. Нагадайте, як довго він працює? Ми відкрилися наприкінці 20-го року. 20-го року. Я тільки в 23-му році прийшла до вас, але й усім раджу, аби приходили раніше, не брали приклад із мене. Я дуже там багато побачила, і це дійсно круто, сучасно. Але, знаєте, я не буду розказувати про нього. Розкажіть ви, що представлено там?
На сьогоднішній день у нас працює 4 зали в музеї архітектури. Перший зал представляє архітектуру Олександрівського району, старої частини міста, починаючи з 18 століття і закінчуючи початком 20 століття. Другий зал у нас представлений меноніцькою архітектурою або архітектурою меноніцьких колоній. Це, по суті, не меноніцька архітектура, а європейські взірці архітектури, які були представлені в меноніцьких колоніях. Третій зал, він представляє архітектуру доби модернізму, тобто це 20-30 роки 20-го століття, це модернізм, конструктивізм і так далі. І четвертий зал, він же останній, він представляє добу неокласичної архітектури, це 40-50 роки 20-го століття, це в основному забудова Вознесенського району і потрішечки інші райони нашого міста. Ми би із задоволенням продовжили далі подорож архітектурними стилями нашого міста, але, на жаль, у нас закінчилися приміщення в музеї, і ми на цьому зупинилися. Але подальший розвиток архітектури, в тому числі, я думаю, що і сучасна доба, ми будемо представляти у невеличких таких от тимчасових виставках. У нас є місце для цього, і сьогодні там представлена у виставковому просторі представлена виставка «Назва мова міста». Це про найменування і перейменування вулиць нашого міста, починаючи з 19 століття і до сьогодні. А наскільки, ось на вашу думку, зараз у воєнний час потрібно проводити екскурсії, доносити людям і історію, і що намагаєтеся доносити на цих екскурсіях їм? В будь-який час екскурсії дуже потрібні, і в тому числі під час війни. Для кожної людини, мені здається, що екскурсія, вона відбувається якось особисто. Да? Тобто для когось вона надихає. Хтось дізнається під час екскурсії якусь нову інформацію і починає, це народжує зацікавленість в якомусь аспекті історії, він починає це гуглити, або йде в бібліотеку, або просто шукає у своїй власній бібліотеці якусь інформацію. Зараз, під час війни, в Запоріжжі дуже багато нових мешканців, які до нас приїхали з тимчасово окупованих територій Запорізької області, Донецької і Херсонська область представлена. І, на мій погляд, музеї сьогодні мають розказати людям, новим мешканцям Запоріжжя, що це за місто, чим воно дихає, яка в нього історія, які перспективи. І от ми це і робимо, по суті. Розповідаємо про наше місто, і я бачу у багатьох людей, у багатьох відвідувачів, особливо якщо це відвідувачі не місцеві, що в них є справжнє здивування в очах і справжнє зацікавлення. І це дуже, дуже тішить, тому що коли людина йде з екскурсії з пустими очима, з ненаповненим поглядом, то значить щось під час екскурсії було не те. А коли вона аж горить, їй цікаво, і вона залишається після екскурсії, задає ще питання, то це класно. Пане Михайле, взагалі така традиція склалася, що у нас ми завжди беремо приклад там із музеїв Європи, уже і Азії, світу. Да? Так. А який вас найбільше вражає музей в світі і що б хотіли перейняти для Запоріжжя? Ви знаєте, мабуть, той музей, який мене вражає найбільше, я ще в ньому не бував. Але дуже багато крутих прикладів, в тому числі серед українських музеїв і за кордоном. Якщо так дуже швидко сказати, коли я був у Грузії,
Я зайшов до абсолютно малесенького невеличкого музею в невеличкому селищі Гоніо. Там є фортеця стародавня, і от при цій фортеці є музей. І я був вражений тим, як на невеличкій території, там буквально, можливо, ну, метрів 60 квадратних, як вони розмістили експозицію, наскільки вона сучасно і круто виглядала. Я подумав, що от навіть малесенькі сучасні музеї, вони мають бути сучасними, вони мають бути стильними, і це просто змінює взагалі уявлення про музеї і ставлення до музеїв у пересічних людей. Тому що коли ми заходимо до музею, ми хочемо побачити сучасний, відкритий для відвідувачів простір, а не багато-багато всього, експонатів, які на тебе давлять і які ніяк не пов'язані ніякою такою червоною стрічкою історії. І ось мені дуже сподобалося, як вони подають експонати, як вони їх описують, як вони їх інтерпретують. І це у невеличкому містечку. А з великих музеїв, у яких мені пощастило побувати, це, мабуть, музей Полін у Варшаві, який розповідає про історію єврейського народу, і в тому числі і у Польщі. І що мені сподобалося, там є окрема дитяча експозиція. Вона змінна, але експозиція побудована тільки для дітей. І вона розповідала за мотивами однієї з польських книжок для дітей, вона розповідала про те, як влаштована держава. Як, це прям чудово. Так, як бути гідним громадянином цієї держави, як працює, скажімо так, як сплачувати податки, податкова служба, як працюють всі державні органи, тобто парламент. З дитинства вже дітей вчати бути громадянином. Так, так. Як працює парламент, як працює президент, як працює законодавство, там судова система. І це настільки цікаво, і от ми, дорослі люди, ходили по цій експозиції. Самі повчилися. Майже годину, да, і вчилися, тому що там настільки велика територія, там настільки все інтерактивно і настільки цікаво, що воно справді затягує. Тоді таке запитання, які основні завдання, там, мету собі ви ставите зараз? Ну, в мене, як у людини, яка працює з відвідувачами, яка будує музеї, мета – закохати людей у Запоріжжя. В будь-які аспекти. Ми почали створювати у 2019 році, почали створювати мережу крафтових музеїв спеціально для того, щоб відкрити абсолютно різні аспекти з історії нашого міста, з буття нашого міста. От поки що відкрито два музеї, але я сподіваюся, що після війни ми продовжимо роботу над новими музеями. І будемо... такий дитячий нам теж потрібен. І дорослим теж. Дуже-дуже потрібен, тому що це абсолютно крутий досвід. Ну, знаючи вас, ви можете зробити пів Запоріжжя музеєм. Це було чудово. Ви закохана людина в свою справу. Це було чудово. І от і ми прагнемо закохати, справді закохати людей у наше місто, передусім мешканців нашого міста, які тут проживають, тому що багато людей вважають Запоріжжя, от я дивлюся в соціальних мережах, да, якимось сірим, люди неусміхнені, люди якось такі насторожені, самі в собі. Індустріальне, ну, заводи. Да, от є якісь такі от кліше про Запоріжжя. Які... Мабуть, є причина, щоб люди так вважають. Так, да, є от такі от кліше про Запоріжжя, які ми намагаємось
намагаємося або розвінчувати, або спростовувати, тобто показувати Запоріжжя іншим. Да, є якісь проблеми, є екологічні проблеми дуже великі, є проблеми соціального характеру, є багато проблем. Але попри те, є такі речі, якими ми можемо пишатися, які ми можемо пропагувати і які можуть навколо себе об'єднувати. І оці от об'єднуючі теми, ці об'єднуючі такі от сполучні теми, да, ми намагаємося розвивати і показувати людям. А як багато нині можете прийняти до себе людей? І взагалі, які відгуки? Ось ви казали, що інколи там так навіть залишаються, запитують, що це основна така маса. І скільки людей приймаєте? Оскільки у нас крафтові музеї невеличкі, і ви бачили цей невеличкий простір, ми набираємо, як правило, там 13 до 15 людей на екскурсію. Звичайно, якщо приходить більше людей, ми не виганяємо, тобто ми приймаємо всіх, але для того, щоб всім було все зручно, видно, чутно, ми все ж таки просимо там більше 15 людей не набирати на екскурсію. От щодо відгуків, я намагаюся відслідковувати у соціальних мережах, коли з'являються сторіс, коли з'являються якісь дописи з нашого музею. І, як правило, це позитивні відгуки, таких от відверто якихось негативних ще, на щастя, не було, і я сподіваюся, не буде. Якщо буде, ви просто баньте там і все. Ні, абсолютно. Да. Здорова критика – це має бути, тому що ми розуміємо, що не завжди буває все гладко проходить екскурсії, іноді виникають якісь питання. Але, тим не менше, люди ставляться досить позитивно до нашого музею і позитивні відгуки залишають. Ми намагаємося якось спілкуватися через соціальні мережі, якщо виникають якісь питання або уточнення, або бувають у нас також і неточності на деяких стендах, наприклад, і відвідувачі на це роблять зауваження, і ми, звичайно, що прислуховуємося, перевіряємо цю інформацію, і якщо є ось такі от речі, то ми своїх помилок не повторюємо, ми вже виправляємося і намагаємося, скажімо так, подавати абсолютно об'єктивну і правдиву інформацію. А ви особисто проводите екскурсії? Взагалі, великий у вас штат? Штат у нас, на жаль, дуже невеликий. Це на два музеї поки що дві людини. І ми і проводимо екскурсії. Ми так поділилися, що я проводжу екскурсії в основному в музеї архітектури Запоріжжя, але буває, що і в музеї феноменальної сили. І так само Денис проводить екскурсії в феноменальній силі і буває, що проводить її в музеї архітектури. Тобто ми намагаємося якось один одного підстраховувати в цьому плані. Пане Михайло, а що для вас українська національна ідея? Ох, це питання таке, мені здається, на цілу передачу і не одну. Але тут трошки. Якщо зробити таку вижимку, то це, мабуть, незалежність. Це, скажімо так, неподільність України, тобто це Україна в кордонах 91-го року. Це згуртованість, це безпека, це повага до законів і повага до людей. Можна цей перелік перераховувати. Це повага до історії, це повага до традицій українських, тому що вони є основою для будь-якого народу, для будь-якої нації. Але тим попри те, це також і повага до інших народів, які сьогодні проживають в Україні. Тобто
От, мабуть, повага. А музеї беруть участь у створенні цієї національної ідеї? Як ви думаєте? Звичайно, будь-який музей в Україні сьогодні, ну, на мою думку, має національну ідею проводити от наскрізно через всю експозицію, через всі виставки, через всі експонати, має оце от проходити ця ці позиції, які формують національну ідею, тому що інакше, ну, не працює система, інакше держави, на мій погляд, не буде, якщо музеї не будуть до цього долучатися, якщо ЗМІ до цього не будуть долучатися, якщо культура, ну, буде стояти осторонь. Тобто через всі ці ланки має проходити національна ідея. Пане Михайло, от ми в циклі наших програм ми стверджуємо, що основні такі духовно-моральні чистоти української національної ідеї – це воля, правда, справедливість, честь і гідність. От, будь ласка, прокоментуйте, що для вас воля? Воля – це бути самим собою в державі, да, і у світі. Тобто це не боятися говорити свою думку публічно або не публічно, не боятися переслідувань, відчувати захист з боку законів. Да? Тобто, коли закони працюють, це, ну, ставить певну, скажімо, тебе на певний рівень, і ти розумієш, що якщо ти не порушуєш закону, ну, для тебе всі двері відкриті, для тебе все абсолютно. Тобто, от для мене воля – це ось такі от речі, абсолютно прості, зрозумілі. І дуже хочеться, щоб в нашій державі всі ці складові от складалися і працювали так, як мають працювати. А що тоді для вас правда? Правда. Мабуть, це також про внутрішній світ, про погодження з самим собою. Якщо є ось цей от внутрішній конфлікт із самим собою, то ти не зможеш бути чесним, не зможеш бути правдивим з іншими людьми. Тому от гармонія у собі, і тоді буде гармонія назовні. А що тоді справедливість? Тоді таке? Справедливість – це також робота, якщо так глобально, в державному, да? Це робота законів, причому законів для всіх, тобто без якихось «але», без якихось… Вона є сьогодні в державі у нас? Мені хочеться вірити, що є, але іноді у ЗМІ проходять дуже такі сумні новини, які підривають якусь там віру, да, у ці штуки. Але тим не менше, я сподіваюся, що це є в будь-якій державі. В будь-якій державі, але я сподіваюся, що Україна перейде оці от всі штуки, вони відсіються, і ми будемо от працювати над справедливістю. А честь що для вас? От знаєте, зараз от хлопці там от на фронті, і ось вони для мене втілення честі. Тобто це люди, які покинули це життя, ну, мирне життя, да, одягнули однострої і пішли захищати нашу країну. І для мене це ось найбільший такий от рівень честі, коли людина знає, що робить, і знає, для чого це робить, і робить це, от, віддаючи самого себе от на всі 100%. А тоді гідність? Те саме і гідність. Я думаю, вони поруч. Це дуже складно розірвати. Честь, гідність. Це... А що тоді для вас українська наша перемога? Перемога – це вигнання ворога за кордони нашої держави. За всі кордони, а не ті, які там хтось намагається нав'язати і якось нам зменшити нашу державу.
Тобто вигнання за кордони, встановлення конституційного правового ладу на всій території нашої країни, це встановлення миру, і ствердження України як світового лідера. Ми сьогодні вже на цьому шляху, ми бачимо, як Україну сприймає світ і як з Україною починають рахуватися, як Україна відвоює собі досить високі політичні, скажімо так, статус в світі. І мені здається, що цей статус має працювати на нашу країну і на всіх нас, на український народ. Пане Михайло, а от що ви будете, таке запитання, що ви будете робити одразу після нашої перемоги? От скажуть, перемога і все, і що ви робите? Ой, не хочу загадувати. Ну, давайте помріємо трошки. Я думаю, що, скажімо так, я би хотів, щоб всі хлопці повернулися живими, максимально здоровими і зустрілися зі своїми родинами, зустрілися зі своїми близькими, зі своїми друзями. І так само і люди, які зараз у тилу, щоб також зустрілися зі своїми близькими. І оця от зустріч, мені здається, вона буде найкращим показником, найкращим проявом тієї перемоги в перші години, в перші дні. Я думаю, що це буде просто от... мощ. Так. Дякуємо вам за відповіді і за те, що завітали до нашої студії. А я нагадаю, гостем у студії був Михайло Мордовський, керівник крафтових музеїв Запоріжжя. У студії для вас працювали Олександр Притула та Кіра Овес. А у програмі ДНК «Волі» ми з вами зустрінемося вже рівно за тиждень о 13-й годині на каналі МТМ.